Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Низку журналістів іноземних медіа позбавили акредитації через репортажі зі звільненого Херсона. Мова йде про фотографії Associated Press, де показали прив'язаних до стовпа людей у звільненому Херсоні. Хто їх затримав, не повідомляється. Видання Daily Mail, яке публікує знімок, зазначило, що ці люди підозрювані у колабораціонізмі. У Міноборони не назвали конкретні медіа журналістів, яких позбавили акредитації. Однак джерела детектора медіа повідомляють, що дозвіл на роботу скасували щонайменше 6 журналістам знімальних груп, у тому числі CNN та Sky News. Кореспондент CNN виходив у прямий ефір з однією з площ Херсона, де зібралися люди після відступу Росвійськ. Аналогічний репортаж виходив у Sky News. Окрім них, у Херсоні після звільнення також працювали знімальні групи Суспільного та Громадське. Також у ефір каналу Рада було включення з Херсона. Як повідомляє Міноборони України, ЗМІ діяли неузгоджено після того, як ЗСУ увійшли до Херсона. Однак не усі погоджуються з такою думкою. Як не дивно, заяву Міноборони цинічно прокоментували у команді Порошенка. Так, балакаюча голова Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук зазначила, що заяви стосовно іноземних кореспондентів, яких можуть позбавити акредитації, звучать дико. Треш, щоб у звільнене місто не пустили українських журналістів, які мали б зафіксувати цю історичну мить деокупації. Зате Херсон повний слуг, які як мухи на мед прилетіли на звільнену територію і кричать про завоз гуманітарки. Сподіваюся, це буде закуплена і завезена за власні кошти гуманітарна допомога, а не гречка. Із держбюджету. Ми це точно перевіримо. Світ дізнався про Бучу, Бородянку, Ірпінь з репортажів західних ЗМІ. Дико карати іноземних журналістів за професійне виконання своєї роботи у Херсоні, пише Геращенко. Порохоботи, замість того, щоб радіти звільненню української території, як завжди устромляють палки у колеса владі, яка для цих звільнень робить усе можливе. Але для Порошенка і його людей найголовніше просто розкрутити та наїхати, якщо усі заяви від держорганів. Для команди сивачолого гетьмана звучать дико, то нагадаємо йому та його команді заяву українських військових, які нещодавно попереджали, що до закінчення стабілізаційних заходів роботу ЗМІ у Херсоні та області заборонено. У день визволення Херсону ОК «Південь» повідомило, що доступ представників медіа до населених пунктів, які були деокуповані у листопаді цього року, тимчасово обмежений, а тим представникам ЗМІ, які порушили правила роботи у районі введення бойових дій, скасовано дозвіл на роботу, а їх прес-карти визнані нечинними. Нещодавно деякі представники ЗМІ, ігноруючи наявні заборони та достереження, без погодження з відповідальними командирами та службами зв'язків, з громадськістю військових частин здійснювали інформдіяльність у місті Херсон ще до завершення стабілізаційних заходів. Такі дії є грубим порушенням вимог наказу головнокомандувача ЗСУ, а також відповідних розпоряджень військового командування, пояснили на офіційній Facebook-сторінці Генштабу. Раніше про намір позбавити акредитації журналістів CNN та Sky News повідомила в розмові з детектор медіа речниця ОК «Південь» Гуменюк. Заборона існує для усіх. Вона була оголошена на сторінці ОК «Південь», про це повідомили офіційно. Поки що робота ЗМІ у Херсоні не передбачається у зв'язку з небезпекою. Так вирішило командування. У мене зараз є інформація про позбавлення акредитації знімальних груп Sky News та CNN. Також є інформація про італійське видання, яке також там було, але я чекаю на додаткову інформацію. Інформація – це також зброя. У сучасній війні неправильне використання інформації призводить до реальних жертв. Тож після початку повномасштабної військової агресії з боку РФ, ведення журналістами інформдіяльності має певні обмеження. Стабілізація та відновлення правопорядку у населених пунктах відбуватиметься, а ті, хто будуть перешкоджати органам держвлади у здійсненні різного роду заходів, будуть покарані, зокрема і ЗМІ. На думку ж вище зазначених підбурювачів, зважати не буде ніхто. Закон є закон. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки у коментарях.